Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Починаємо. Тимощук зібрав на аукціоні для російської армії в десятки разів більше за інших футболістів і тренерів «Зеніта». Довбик отримав нагороду найкращому гравцю матчу «Рома» у Удінезе. Маліновський успішно переніс операцію. Напередодні українець зазнав моторошної травми у матчі серії А. Ракицький готується придбати український клуб «Джерело». Експівзахисник збірної України Анатолій Тимощук передав свою футболку з автографом організаторам аукціону в соціальній мережі Telegram, які збирають кошти для армії Російської Федерації. Футболка у кольорах блокадної стрічки до матчу до Дня пам'яті жертв блокади Ленінграда. Вторговані кошти будуть направлені в Курську область, зазначили організатори аукціону. Як наслідок, футболка Тимощука була продана за 700 тисяч рублів, приблизно 7,5 тисяч доларів. Для порівняння, інші футболісти, тренери та колишні гравці «Зеніта» виручили для потреб агресора в десятки разів менше – від 26 до 80 тисяч рублів. Нагадуємо, уродженець Луцька працює помічником тренера в Санкт-Петербурзькому «Зеніті». Після повномасштабного вторгнення він ніяк не висловився щодо агресії Росії, що стало приводом для запровадження санкцій щодо нього. Зокрема, УАФ заборонила Тимощуку займатися будь-якою діяльністю, пов'язаною з футболом – адміністративна, спортивна тощо – довічно. Крім цього, зрадника позбавили усіх титулів переможця та срібного призера Чемпіонату України, Кубку України, Суперкубку України. А КДК УАФ рекомендував Центру ліцензування УАФ вжити заходів щодо відкликання Тимощука тренерської ліцензії про УЄФА. Минулого року футболіст також потрапив до санкційного списку публічних осіб РНБО. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете бути в курсі всіх новин футбольного світу, підтримайте нас та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Перший Тайм». Посилання в описі та QR-код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. 27-річний футболіст потрапив до стартового складу римлян на вчорашній матч чемпіонату Італії з Удінезе, а на 19-й хвилині цієї зустрічі він ударом з лівої частини штрафного майданчика відправив м'яч у ворота команди суперника. Ну а в другому таймі українець виступив уже асистентом. Саме після передачі довбика третій м'яч у ворота Удінезе відправив Томазо Бальданці. Після завершення зустрічі технічні спостерігачі серії А вручили Довбику нагороду найкращому гравцю матчу. Довбик – MVP поєдинку Рома-Удінезе. Український півзахисник Руслан Маліновський у неділю 22 вересня був прооперований, повідомляє прес-служба «Джинуа». Хірургічне втручання проведено професором Федеріко Сантоліні та його командою на правій щиколотці гравця. Пройшло успішно. 301-річний футболіст почувається добре. Найближчими днями він розпочне реабілітацію на базі клубу. Нагадуємо, Маліновський у матчі п'ятого туру серії А з Венецією отримав травму правої щиколотки, вивих гомілкостопного суглобу та перелом малогомілкової кістки. За попередніми прогнозами, відновлення триває щонайменше 3 місяці. Екс-захисник Шахтаря та збірної України Ярослав Ракицький готується придбати український клуб, повідомляє «Динамо Манія». Мова йде про ФСК «Маріуполь», який нині виступає у групі «Б» першої ліги. Шоста сходинка після шести турів. За інформацією джерела, гравцям цієї команди вже протягом декількох місяців не платять заробітну плату. Нагадуємо, Ярослав з липня перебуває у статусі вільного агента після того, як його контракт із Шахтарем добіг кінця. За свою кар'єру захисник встиг пограти за пітерський «Зеніт», за що йому дісталося від українських вболівальників, та турецький «Адана Демирспор». Раніше повідомлялося, що 35-річний оборонець має варіанти продовження кар'єри в Китаї, ОАЕ та Катарі. Півзахисник гірників Георгій Судаков прокоментував свій фейл у стартовому поєдинку найпрестижнішого євротурніру. Коли пройшов час та емоції, хочу поділитися своєю думкою щодо останніх подій. Як то кажуть, shit happens, лайною трапляється. Реальність така, перемога має свою ціну. Ціна – тяжка праця, постійні зусилля протягом тривалого часу. Скільки зусиль? Скільки треба для результату. Ви працюєте і пробиваєте собі шлях уперед. Як змінити негативні думки на позитивні?
І це так само мене. Я довго тримався, найкраще в мене попереду. Відчинилися одні двері, відчиняться інші. Keep moving, написав Судаков на своїй сторінці в соціальній мережі Instagram. Нагадуємо, у матчі першого туру оновленої Ліги Чемпіонів Шахтар на виїзді розійшовся миром з Болонією 0-0. Вже на старті зустрічі Судаков мав шанс забити з пенальті, але не зумів переграти голкіпера. Андрій Ярмоленко провів 250-й матч у чемпіонатах України. Він став четвертим гравцем «Динамо», який досяг цього рубежу. В УПЛ Андрій дебютував 11 травня 2008 року в домашньому поєдинку киян з Ворсклою, вийшовши таким чином на рубіж 250 за 16 років і 133 дні. 81 раз задіяв Ярмоленко в складі білосиніх Сергій Ребров, 56 – Юрій Сьомін, 42 – Олег Блохін, 37 – Валерій Газаєв, 16 – Олександр Шовковський, 7 – Олег Лужний, 6 – Мірчо Луческу та 5 – Олександр Хацкевич. Захисник Шахтаря Вінісіус Тобіас поділився думками про голкіпера Реала Андрія Луніна. Це видатний воротар, неймовірний гравець, саме та людина, яка ніколи не припиняє навчатися і опановувати щось нове. Чудовий футболіст з погляду відданості, самовіддачі і терплячості. Вважаю, гравці не найвищого гатунку ніколи б не потрапили до Реала. Лунін – гарний футболіст і просто чудовий друг з України, сказав Тобіас ютуб-каналу Шахтаря. Нагадуємо, що з 2022 року Вінісіус Тобіас на правах оренди із Шахтаря виступав за дубль Реала. А також одного разу зіграв за основу. Там одноклубника бразильця був Андрій Лунін. Колишній футболіст збірної України Андрій Полунін назвав одну з причин невдач сині-жовтих у вересневих матчах Ліги Націй. У штабі Сергія Реброва працюють туристи. Хто такий Вісенте Гомес і що він виграв? Чому його послугами не цікавляться в рідній Іспанії? «Хто такий Гліб Платов і як він потрапив до збірної України?» – запитує експерт. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.